Тисячі людей вийшли на вулиці Лондона із закликом до гендерної рівності в країні. У марші за жінок брали участь місцеві активісти, актори, політики, зокрема і мер британської столиці Садік Хан. Люди виступали проти гендерної дискримінації, а також проти сексуального насильства. Марш приурочили до визначної річниці. Рівно століття тому в ці дні британські жінки вибороли право голосувати. У нас є шанс показати, наскільки далеко ми дійшли за 100 років. І на диво, перепони, які намагалася подолати моя бабуся та прабабуся століття тому, дуже схожі на наші. Можливість голосувати нічого не вирішила, тому все залежить від нашого покоління. Ми маємо робити все, що зможемо. Тому ми й прийшли сюди.